Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Значить, продовження серіалу «Високогір'я Карпат». Зайшов я до лісу о 8 годині ранку. І вже 30 хвилин, як я спробував, 30 хвилин минуло, як я спробував знайти білих грибочків. Повний нуль. 8 ми зайшли, зараз 8 годин, 30 хвилин. І нам прийдеться йти десь далі. Далі, щоб знайти білого гриба. Бо не хочеться вірити, щоб не було якогось тарганчика. Молодого грибка нема. Принаймні, я пройшовся грибницями. То нуль. Нуль повний. Значить, що чекає впереді, я не знаю. Але пройдемося. Пройдемо далі і пройдемося по тих місцях. Можливо, де люди не були. Бо там, де я був, то нового немає нічого. А минулого разу я тут був і знайшов всього-навсього 9 грибків білих, більших, і переїхав на журавлину. О, так само і ми сьогодні плануємо під'їхати, щоб підзбирати журавлини. Тут не тільки білих немає, то і червонячків немає. І взагалі ні сиревіжок. Одним словом, сумно стало. Листя паде. Після вчора був приморозок. Єдине, що можна ще назбирати, це підпеньок. Ну, все-таки ми спробуємо зробити великий круг і знайти дорослих білих рибочків. Зараз ми поп'ємо водички. Водичка в нас захована круглий рік. Нічого її через зиму немає. Ми її закопуємо в землю, вона завжди у нас холодна. А заодно і трошки будемо вживати, то є чорний тмин, чи кмин, або чорнушка. Можете зайти в інтернет і глянути на, ну, я не знаю, тут насіння, чи що, як воно виглядає. От такі коробочці. І зараз я беру от, і на долоньку насипаю трошки, можна трошки більше. От що воно робить? Воно розріджує кров, і кров краще циркулює і прибавляються сили. У нас дорога далека, так що я отак отої пів чайної ложечки, то є достатньо. От за хвилин 15 я себе буду почувати набагато краще. Раджу всім
Інформація вся в інтернеті, можете почитати. Ну, дуже добра штука. Я вже говорив за оленячки. Є оленячки. Грибів зовсім мало. Ось як вони ростуть. Ну, попробуємо знайти хоч пару штук. Пройшло часу година 20. Жодного білого. Ось такий старенький червонячок. От. Не знаю, в якому він стані. А такі сушити можна. Годину 20 білих нуль. І перший червоняк. Сумно. За годину 50 хвилин от перший білий гриб. І то такий він. Ледве тримається на плаву. Гриб гарний. Година 50. Сила. От ще одного білячка знайшов. І то такий. І літній, і нещасний. Ну, але білий. І так, входили ми значну частину території. От, а скільки часу затратили? Ну, я зараз подивлюся. Ось ми приїхали. 2 години 33 хвилини ми затратили, а урожай у нас який класний. Ось такий у нас урожай. О, то ні, не білий. Я думав, що муховичок, такий білий, певно. Ну, давай подивимось. Червоняк і 2 білі будемо рахувати. І от пару лисичок. Такий врожай. Будемо повертати до машини. Але по дорозі ми ще подивимося грибними місцями. Хоча я сумніваюся, щось буде краще. Ну, будемо пробувати. Вперед! Як не дивно, знайшов білого. А от чи він добрий. О, то він уже недобрий. Нічого не зробиш. Треба садити. Нарешті, за таким грибком я йшов. О! Мій шлях не пройшов даром. Ой, який він є. Між двома деревами, між двома смереками. Такий грибок виріс. Я хоч полюбуюся трохи, бо давно не бачив грибка нормального. О! Ну-ну. Вроді йде. О! Можна і ура кричати. То компенсація за всі мої труди сьогоднішні. От є ще один старичок. О, то не один, то 2. О, то ми вже маємо. Чи будемо мати? Тут 2 грибочки. Зрослися. О, а тут ще один є грибочок.
Щербам. О. Було вроді 3, стало 6. Круто. Нарешті ще один грибок. Білячок. Да, видно. Видно з грибами. Цього сезону буде квітка. Як підуть, піде мороз та й все. Надії мало. От думаю, напослідок зайду я ще в трави, подивлюся. Ну, подивився, зайшов правильніше. І не даремно. Ну, все одно трава не родила, так має рости. А, в якій траві. Білячок. Ой, білячок, білячок. А, який білячок. Але такі враження, що його затоптали. Ну, зараз будемо щось дивитися, в якому він стані. Прийшла в Карпати осінь. І так більше я в травах не знайшов. Взагалі, бучина трави родили цього року дуже слабо. Хоча погода була сприятлива. Все одно є щось в повітрі, що воно не дозволяє рости білому грибочкові. Багато грибниць зовсім не родило. Підкреслюю, хоч умови були хороші. Ну, а на цій ділянці, мабуть, цього сезону останній раз. Значить, йдемо до машини. Але перш за все подякуємо цій природі за її дари. Вимовимо очі наші і переїдемо в друге місце. Кусочок карпатської природи. Останні моменти цього сезону. Ще кусочок Карпат. Бо в цьому сезоні вже тут я не буду. Ще в Карпатах буду, але на цій гірці я не буду. О, чудо сталося. Я знайшов білого грибка, і то молодого. От, покажу вам його. То, оказується, що сьогодні новий місяць. О. Ну, але йдуть холода. Позитиву мало. От і завершився черговий день грибарства. Ну, як такого грибарства не дуже було. Більше займався туризмом. Ну, але і це треба. Треба знати інформацію. От. Ну, і заодно підбирав журавлини. Журавлини десь 2,5 літри,
А часу десь пішло 1:30, 1:40 в тих межах. От показую результат. Тобто в нас знайшов я 8 білих, корбана, 2 червонячка і 100 грам лисичок. Такий результат. Тішимося тим, що є. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати грибів, як я назбирав. А також добра, злагоди, любові, терпіння, мужності і мудрості. А головне не хворійте. Бережіть природу. Нема природи, нема нас. Не смітіть, будьте добрі в лісі. І не тільки в лісі. Не забувайте, ви приїжджаєте до себе додому. І не копайте грибочки, вони очищують повітря. Що ж, хай вам щастить. До побачення. Надіємося до скорої зустрічі.